Бармен Григорій та столяр Євген. Хлопці познайомилися ще рік тому на Євромайдані. Я барменом працював. На Майдані барменом теж був. Ну там коктейлі, там коктейлі. Познайомились ми на Грушевського. Я прийшов по коктейлі, їх не було. А Гриша там організував точку, де вони робилися. Після завершення Євромайдану хлопці організували батальйон технічної підтримки. У гаражі. Своїми руками бармен та столяр робили конструкції для блокпостів. Один з них навіть захищав життя бійців у Дебальцевому. Із часом Гриша та Женя взялися за більш серйозні та важливі конструкції. Ми його назвали «Шабля». Він призначений для дистанційного ведення вогню. Тобто ви сидите в окопі і ведете вогонь. Екранчик, пульт, і це ребята, які колись «Counter-Strike» гарно грають, будуть скоро всі вигравати. Не солдати вже будуть стояти. Така саморобна конструкція постійно проходить випробування та вдосконалюється. Подібний комплексний модуль, зроблений на вітчизняному військовому заводі, обходиться державі у майже 200 тисяч доларів, кажуть хлопці. Навіть якщо поставити круту оптику і навіть якщо ті самі ракети, ну на наш погляд це просто невміняєма ціна. Тому що знають, можна вкластися у 150 тисяч і гривень. Цей зразок, ну нехай 30 буде одна штука. Ну і поставимо ще там, наприклад, тепловізор, який 60 тисяч, там дальномір можна ще поставити. Ну 100 тисяч гривень чи 150, ну не 200 тисяч доларів. Киянин Олександр Ковальський теж розробляє військове обладнання. Разом із однодумцями створює тепловізійні приціли. І вони, пояснює, набагато ефективніші за звичайні тепловізори. Использование тепловізора виглядить приблизно так в бою. Чоловік посмотрел, приложив, посмотрел, куди стрілять, відставив. Постріляв. Кожна секунда, кожна задержка – це чия-то життя. Саме тепловізійні приціли, які розробив Олександр та його друзі, допомагають військовим побачити противника і одночасно стріляти в нього. Ночью в умовах плохої видимості, там туман, дощ, можна з допомогою цього тепловізора, коли звичайна оптика там не справляється, на розстоянні роботи автомата до там 300-400 метрів, він показує отлічні мішені. Такий приціл американського виробництва коштує приблизно 12 тисяч доларів. Олександр та його команда пропонують у 2,5 рази дешевше. Ми його повністю спроєктували, розробили корпус, зібрали, написали програмне забезпечення. Є така у нас попитка зібрати ці класні ініціативи для того, щоб їх хоча б познайомити з заказчиком. Тобто Міністерство оборони і МВД, там всі силові структури в даному випадку можуть бути потенціальними заказчиками.